щоденна, на жаль, щоденна важка бойова робота наших нацгвардійців, саме штурмового підрозділу «Карадаг» на Запоріжжі, що за час окупації Запорізької області російські війська зробили доволі серйозні оборонні споруди, окопалися і мають надійну оборону, яку прорвати не так легко. Саме цим і займаються наші нацгвардійці, вони щодня, щоночі вони прощупують цю оборону, такими кинжальними входами пробивають її, руйнують їхні позиції і готують плацдарм взагалі для широкого наступу. Це одна із операцій ми бачимо. На відео, коли підійшли в притул до позиції, закидали її гранатами, розстріляли, нанесли величезне ураження як живій сірі противника, яка там знаходилась, так і попалили їхню техніку, до якої могли дотягнутися. Але далі, на жаль, через переважаючі сили противника, нацгвардійці продвинутися вже не змогли. Далі вже, скажімо так, підрозділ міг би понести втрати, тому було прийнято рішення евакуатися. Це теж ми бачимо на відео, під прикриттям диму, під прикриттям броньованої техніки, яка працює крупнокаліберним кулеметом, просто шквальним вогнем покриває російські позиції для того, щоб бійці змогли завантажитися і, якби, таким чином операція завершена фактично успішно, її ціль досягнута, як бачимо.